Друзі, вітаю на каналі «Футбол на дивані». У сьогоднішньому випуску спробуємо знайти відповідь на питання, чому Хаві знову програє у плей-офф? Хто справжній батько Гаві? Ну і звісно, розглянемо гру Каріма Бензема, який знову у квітні вмикає режим Бога. Заварюйте ароматну каву і починаємо! Як ви знаєте або десь чули, у липні цього року Барселона закриває Камп Ноу. Реконструкція стадіону повинна зайняти 3 роки, але повернутися додому каталонці сподіваються вже 29 листопада 2024 року на свій 125-й день народження. До речі, вартість реконструкції складе 900 мільйонів євро, а це майже стільки, скільки Барса витратила на трансфери за останні 10 років. А от про те, хто витрачає на трансфери найбільше, є відео на каналі. Переходьте за посиланням і обов'язково подивіться. А ми переходимо безпосередньо до гри. Хаві Ернандес виграв у Карло Анчелотті останні 3 Ель Класико, а тому сподівався впевнено вийти у фінал Кубку Іспанії і оформити золотий дубль. До того ж, рахунок першого матчу був на користь каталонців, а тому Барса могла дозволити собі тикітаку або ж взагалі гру на контратаках. Однак каталонці є заручниками свого стилю. Вони не мають права грати другим номером, тим паче проти мадридців. Чого не скажеш про Карло Анчелотті. Взагалі, на початку зустрічі склалося враження, що це Барса відстає на один гол і намагається якомога швидше зрівняти рахунок. У перші 10 хвилин матчу із гравців Реала на полі були помітні тільки Куртуа та Камавінга. Здається, план Хаві був у тому, щоб Рафінья на своєму фланзі переграв непрофільного захисника Реалу, але забігаючи наперед в нього нічого не вийшло. Взагалі, на мою думку, Едуардо Камавінга став героєм зустрічі на рівні того ж Каріма Бензема. Першим дзвіночком для Хаві мала б стати контратака Реалу на 11-й хвилині, коли Родріго і Вінісіус могли відкривати рахунок, і їм завадив лише Рональд Араухо. Але ж надалі Барселона контролювала гру, і тренер каталонців вирішив на це не реагувати. Натомість завівся Гаві. Юний гравець Барселони і так славиться своїм непростим характером, а на фоні останніх негараздів із президентом Ла Ліги Хав'єром Тебасом взагалі розійшовся. Гаві бив суперників, провокував Вінісіуса, сперечався із суддею. Він мені нагадував Дієго Сімеоне у якості гравця. Гаві схожий на Дієго Сімеоне більше, ніж син Дієго Сімеоне Джованні. Результатом суперечок стали жовті картки Вінісіусу та Гаві. Якщо поглянути на картину в цілому, то Барселона увесь перший тайм грала краще і зобов'язана була забивати. Роберт Левандовський завершив ударом з льоту подачу від Бальде, але Куртуа потягнув. А у контратаці Реал забив. Окремо хочу виділити кур'йоз цього голу. Вінісіус віддавав під удар Каріму Бензема і був впевнений, що капітан буде бити. Але Бензема переграв усіх і навіть Вінні, який вже вимкнувся з епізоду, ледве заштовхав м'яч у ворота. Гол у роздягальню ще можна пережити, а от гол одразу по перерві вже складніше. Лука Модрич, як ніж крізь масло, пройшов оборону Барселони і викотив на Бензема. 2-0. За сумою двох матчів Реал був попереду усього на один гол, а тому Барселона одразу полетіла в атаку відігруватись. Але коли 3 з 4 твоїх атак завершують захисники, то це викликає велике питання – де, власне, форварди? Чому Араухо проходить крізь оборону Реалу і б'є по воротам? І що у цей час робить Левандовський? Закінчилася навала Барселони безглуздим пенальті у їх ворота, який заробив для Реала Кесьє. Навіщо він чіпав Вінісіуса, котрий біг у сторону своїх воріт, невідомо. Невідомо, мабуть, йому самому. Як результат, 3-0 і дубль Бензема. Хаві одразу вирішив перекроїти гру замінами, але, здається, запізнився. Фаті, Гарсія та Ферран Торес абсолютно ніяк себе не проявили у атаці, а у обороні Барселона взагалі перестала грати. Бензема та Асенсіо мали забивати четвертий, проте француз промазав, а удар Марко потягнув Терштеген. Проте все ж таки, Барса свій четвертий гол отримала. Вінісіус віддав на Бензема майже у воротарський майданчик і Карім оформив хет-трик. Хаві знову програв матч плей-офф. Після вилітів від Айнтрахта і Манчестеру у Лізі Європи тепер настав час Реала. Що це? Відсутність досвіду чи вже тенденція? Як ви вважаєте? Поділіться у коментарях. Ну і Карім Бензема?
Француз знову увімкнув режим Бога у квітні. Він двічі підряд оформлює хет-трик і вже готовий розривати у Лізі Чемпіонів. А якщо Челсі дійсно очолить Лемпард, то Реал на 70-80% у півфіналі. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про головне. Кохайтеся!